Вітаю в ефірі студія «Репортер». Я Віталій Хемій, і ми продовжуємо говорити про вступну кампанію 2020, про її особливості в цей досить цікавий, непростий час. Радий вітати в нашій студії декана факультету адвокатури Одеської академії пана Євгена Хижняка. Євгене, вітаю. Доброго дня. Я неспроста сказав, що це непростий такий цікавий час. Дійсно, останні два місяці, навіть більше, університети, як і багато інших закладів, в звичайному режимі не працювали. Ми знаємо, з чим це було пов'язано. І я так розумію, що і це нанесло свій такий слід на вступну кампанію. Розкажіть, будь ласка, про її особливості саме в цьому році. Так, дійсно, ви праві в тому, що наше життя кардинально було змінено у зв'язку з пандемією COVID-19. Це були зміни і в навчальному процесі, це і відобразилось на вступній кампанії 2020. Стосовно вступної кампанії 2020, то суттєво змінились строки реєстрації електронних кабінетів. В цьому році з 1 серпня починають реєструвати електронні кабінети. Прийом заяв буде відбуватися з 13 серпня по 22 серпня. Рейтингові списки щодо зарахування будуть з 27 серпня оприлюднені. Подача документів для вступу буде відбуватись 31 серпня, і зарахування вступників на бюджет буде відбуватись до 5 вересня. Таким чином, ви бачите, що і наші абітурієнти бачать, що насправді зарахування вже буде в вересні місяці, а навчання почнеться трішки пізніше. Однак Національний університет Одеської юридичної академії вже декілька років поспіль за ініціативи нашого президента університету Сергія Васильовича Ківалова уже декілька років проводить і розпочинає навчальний рік з середини вересня. Тому я думаю, що ці строки, які були змінені для вступної кампанії, незначними будуть такими відображені впливами на навчальний процес. І ми сподіваємося, що вже з вересня місяця, може жовтня місяця, ми будемо в звичайному режимі працювати. Я хотів би зазначити про наше дистанційне спілкування із абітурієнтами. Ми прийшли не тільки в навчальному процесі на новий такий етап спілкування зі студентами, проведення навчальних занять, лекцій, семінарських занять, але й дні відкритих дверей Національного університету Одеської юридичної академії проходили в онлайн-режимі, дистанційно. Потім були проведені дні відкритих дверей факультетів, де кожен факультет презентував саме себе. Також були проведені онлайн-екскурсії, які були підготовлені нашими співробітниками для того, щоб студенти могли ознайомитися з матеріально-технічною базою університету, з тими умовами навчання, проживання, в яких будуть саме наші майбутні студенти навчатись та проживати в тих гуртожитках, які ми пропонуємо для наших студентів. А наші гуртожитки завдяки плідній співпраці і роботі всього університету та хотів би зазначити про те, що Сергій Васильович завжди говорить, що студенти не тільки повинні навчатись в гарних умовах і звикати до тих високих стандартів якості освіти і умов, в яких студент повинен перебувати, але й студент повинен прийти до себе в гуртожиток, і йому там повинно бути комфортно жити, і він себе не повинен був загружати проблемами, що в нього десь кран там протікає, чи в нього поганий ремонт, чи поганий гуртожиток. Тому ми намагаємося, щоб наші студенти жили в дуже гарних умовах. І ця ініціатива, яка була запроваджена, «Зелений університет», яка направлена на екологізацію нашої держави, нашого суспільства. Ми перші в Україні, які запровадили таку ініціативу за підтримки Сергія Васильовича. І
Ця сьогодні ініціатива гарно працює, нам дозволяє і робити наше довкілля більш якісним, чистішим та дозволяє економити, що на сьогоднішній день дуже важливим, на звичайно сплаті комунальних послуг. Ви знаєте, що зараз досить такі болючі питання, скажімо так. Болюче питання. Ми бачимо, що майбутнє становиться сьогоденням, це дуже важливо, тобто юракадемія, прогрес, це, ну, завжди йшли поруч. Але у нас дивляться батьки абітурієнтів і, звісно, цікавить декілька важлива інформація, декілька таких пунктів. Коли дитина вже студент, приходить, навчається, і батьки задаються, ставлять питання до себе, до університету, а що далі, чи буде моя дитина потім працевлаштована? Так, я отримую диплом, безумовно, отримую знання. А чи піду я працювати кудись? Ви знаєте, факультет адвокатури відрізняється, і ми горді тим, що на факультеті працюють 90% викладачів – це викладачі практики. Тобто викладачі-адвокати, керівники адвокатських об'єднань, судді. І це дозволяє нашим студентам отримувати не тільки теоретичні знання, але й практичні. Кожен викладач, який заходить в аудиторію, ви запитали про диплом, отримання диплому, але важливе значення ще має отримання першого робочого місця. І коли викладач заходить, викладач, у якого є адвокатське об'єднання, викладач, адвокат він же, да, який зацікавлений, щоб в його об'єднанні працювали гарні спеціалісти, хороші спеціалісти, то він заходить в аудиторію і шукає вже потенційних собі працівників. У нас є така практика, що нашим студентам, які навчаються на старших курсах, надається індивідуальний графік навчання. Якщо вони працевлаштовуються по спеціальності, то ми надаємо їм індивідуальний графік навчання, і вони мають таку можливість і працювати, і навчатись. От. Тому ми, в першу чергу, зацікавлені в тому, щоб наші студенти працювали і отримували не тільки теоретичні, а й практичні знання. Також я хотів би зазначити, що в рамках факультету адвокатури проводиться ярмарка вакансій, куди запрошуються всі, без виключення, адвокатські об'єднання, адвокатські бюро, юридичні компанії, які надають юридичні послуги, для того, щоб провести з нашими студентами співбесіду і взяти їх на роботу. Приймають участь в ярмарці вакансій всі бажаючі студенти від першого до випускного курсу навчання. Чому? Ми дозволяємо і першому курсу приймати в цих заходах навчання. Багато скажуть, це ще рано. Ні, не рано, тому що під час підготовки до ярмарки вакансій кожен студент готує своє резюме. Він вже отримує навики, як скласти резюме. Це дуже важливо для майбутнього спеціаліста, який захоче отримати робоче місце. Далі він йде на співбесіду. Це практика, як себе подати, як зацікавити свого роботодавця, щоб він саме тебе вибрав з десятка, сотні інших претендентів на цю вакансію. Тому ми вже студентів готуємо з першого курсу для того, щоб вони могли приймати участь і могли себе правильно подати і отримати перше робоче місце. У нас всі студенти без виключення при отриманні диплому мають вже робоче місце. Сергій Васильович приділяє дуже важливу увагу. І у нас в університеті заключений договір з Національною асоціацією адвокатів України про співпрацю. Ми проводимо як і наукові, так і науково-практичні, міжнародні заходи щорічно, а то й по декілька раз на рік. Тому у нас є розуміння з Національною асоціацією адвокатів України, у нас є співпраця і розуміння того, що наші випускники повинні бути працевлаштовані і
перш за все, Національна асоціація адвокатів України також зацікавлена в тому, щоб були підготовлені висококваліфіковані спеціалісти. До того ж, я хочу сказати, що забезпечують якість нашої освіти такі викладачі, як голова Ради адвокатів Одеської області Бронц Йосиф Львович, який довгі роки вже працює на нашій кафедрі. Джабурія Олена Олександрівна, заступник голови Ради адвокатів Одеської області. Бакаянова Нана Мезенівна, завідувач кафедри організації судових та правоохоронних органів та адвокатури, доктор наук і є секретарем дисциплінарної палати кваліфікаційно-дисциплінарної комісії адвокатури Одеської області. Головою Державної екзаменаційної комісії є Рудницька Наталія Анатоліївна, яка приймає у випускників нашого факультету вступні іспити, випускні іспити, яка є головою кваліфікаційно-дисциплінарної комісії адвокатури Одеської області. Саме кваліфікаційно-дисциплінарна комісія у майбутніх адвокатів приймають екзамени для того, щоб стати адвокатом. Тому нам дуже важливо, щоб наші випускники відповідали тим вимогам, які пред'являються до майбутніх адвокатів, щоб на майбутньому адвокатському іспиті вони показували високі знання. Я пам'ятаю, як неодноразово Одеська академія була таким хабом, базою, де збиралися адвокати не тільки з усієї країни, але й міжнародні саміти, форуми. Тобто таке важливе місце на карті адвокатського життя в Україні, Одеська юракадемія. Це теж важливо пам'ятати. Одним із самих перших факультетів, які готували в Україні адвокатів, це був саме факультет адвокатури Національного університету Одеської юридичної академії. І, до речі, наш президент університету є також адвокатом уже довгі часи, і тому велику увагу приділяє тому, щоб факультет адвокатури, безпосередньо адвокатура в цілому розвивалась в Україні, була незалежною і все робить для того, щоб саме в Національному університеті Одеська юридична академія адвокатура була центром, можна сказати, півдня України або й всієї України. Дуже важливі міжнародні зв'язки, обмін досвідом. Це така традиція Одеської академії, але й також окремо факультет адвокатури. Тому що коли адвокати міняються якимись новинами, новаціями юридичними, термінами, новими прийомами захисту людей, це теж важливо, це прогрес. Це 21-й сторіччя. Ніхто ніколи не стоїть на місці в Одеській академії. Звичайно, і адвокатура за останні 5-10 років суттєво змінилася і в кращу сторону змінилася. Адвокат – це дійсно… Завжди адвокат був висотою, елітою, так? А зараз ви бачите, як суспільство міняється, тому і адвокат міняється, і підходи в роботі адвоката міняються, і це вимагає більш якісної підготовки і до справ, і до ораторського мистецтва, і до знання процесуального та матеріального законодавства. Отже, основна інформація, яку ще повинні почути наші абітурієнти і їх батьки, де брати інформацію, можливо, якийсь сайт, соціальні мережі, телефони, пане Євгене, прошу, будь ласка, про все повідомте нам зараз. Шановні абітурієнти, батьки, якщо ви бажаєте бути успішними адвокатами, бути дійсно затребуваними нашим суспільством, то вам необхідно звертатись до приймальної комісії Національного університету Одеська юридична академія за номером 048-719-88-00. Також у нас існують сторінки в соціальних мережах, в Інстаграмі та Фейсбуці факультет адвокатури Національного університету Одеська юридична академія. Всю необхідну інформацію ви можете або на сторінках соцмереж отримати,
або можете отримати по телефону, який я продиктував, приймальної комісії Національного університету Одеської юридичної академії. Взагалі, зворотній зв'язок завжди як би є, тому що я вже говорив, що все ж таки 21 сторіччя – це мобільність. Тому що якщо є запитання, потрібна відповідь. Ми негайно відповідаємо. Тому що щоб це не було якось там, деякі є приклади, там щось напишеш і тиждень чекаєш інформацію. Ні, ми зразу ж оперативно відповідаємо. Це одна із якостей адвокатів – реагувати миттєво на певні повідомлення. Отже, я вважаю, що наші глядачі, батьки, абітурієнти зроблять правильний вибір. Дякую, Євгене, за важливу інформацію. Приходьте ще з добрими новинами і гарних вам студентів. Дякуємо. Залишайтесь на телеканалі «Репортер». З вами був Віталій Хемій. До наступних зустрічей в ефірі.